нагороджується за багаторічну сумлінну працю, ваговий внесок у розвиток аматорського мистецтва, організацію змістовного дозвілля чернівчан та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва Редняк Лілія Георгіївна, культуронізатор Центрального класу культури імені. Заступника директора з культурно-масової та творчої роботи Центрального палацу культури міста Чернівці. Петрій Галина Михайлівна, заступник директора по творчій роботі будинку культури творчості молоді автора. Довга Лілія Сергіївна, керівник студії сучасного танцю «Делюкс» будинку культури мікрорайону Рощина. Зустрічаємо тріо «Кантабіле» у складі Анни Гасимової, Юлії Бойчук та Анастасії Задорожняк, викладачів музичної школи номер 2. Зустрічаємо!